Наша нація, наша умма в час, коли все швидко змінюється, все динамично, як ніколи потребує історії успіху. Успіх цей, безумовно, починається з вас, з мене, з кожного з нас. Успіх цей, як на мене, починається з глибокого роздуму, з аналітики. Давайте ж разом міркувати. З ім'ям Аллаха, милостивого, всемилостивого. Порою брехня може бути завуальованою. Наведу хадіс до роздумів. Пророк Мухаммад, нехай його благословить Аллах та помилує, сказав: для того, щоб стати брехуном, людині достатньо передавати далі все те, що вона почула. Хадіс достовірний, наводить його Муслім. Вкрай важливо перевіряти інформацію, перш ніж говорити кому-небудь що-небудь. Перш ніж формулювати свою позицію і тим більше ставлення, дію або бездіяльність та передачу цієї інформації іншим. Ігнорування цього принципу слугує явним індикатором лицемірства і вірним шляхом до смут, непорозумінь в колі сім'ї, близьких, друзів, суспільстві та державі. Всевишній говорить в Корані: «Ба'да а'удзу білляхі мінаш шайтанір раджім». О ви, які увірували, якщо прийде звісткою до вас нечестивець, то спробуйте все прояснити. Адже через незнання ви можете зашкодити людям, про що згодом будете жалкувати. Почуте – це те, з чим потрібно працювати згідно протоколу ісламського права, ніж потім виносити непорозуміння, конфлікти в силу недотримання цього протоколу знаючим, авторитетним, вченим для їх вирішення. Лише після дотримання цього протоколу слід формувати своє внутрішнє емоційне ставлення або зовнішнє ставлення, тобто дію або бездіяльність. Як часто ви перевіряєте те, що почули, перш ніж дати можливість своїй душі випробувати ті чи інші емоції? Перш ніж зробити що-небудь, або утриматися від чого-небудь, або передати це іншим. Будь ласка, не розносьте вірус брехні.